Битва за квадратні метри. Уже понад 2 роки її веде родина Аділових із Дніпра. Не маючи власного житла, люди позичили в банка 100 тисяч доларів і придбали трикімнатну квартиру на вулиці Дарницькій. Оселилися там в 5-х – батько, мати, 2 синів та донька. 7 років після оформлення іпотеки жили, робили ремонт та сплачували фінансові зобов'язання. Проте у 2014 році банк, у якому Аділови взяли кредит, з ринку пішов, а сім'я не забаром опинилася просто неба. Чому люди залишилися без даху над головою та чи є шанси повернути втрачене житло, розбиралися журналісти «Відкритого». Власниками трикімнатної квартири по вулиці Дарницькій у Дніпрі родина Аділових стала у 2007-му. Аби придбати житло, взяли іпотеку у БТА-банку 100 тисяч доларів на 8 років під 14% річних. Свої зобов'язання перед фінустановою виконували щомісяця. Так тривало до 2014-го. Коли пішли оплачувати, це наступні, допустим, це квитанція, це кредит, це вже не було їх. Вони знаходилися на проспекті Гагаріна. Було взагалі пусто. Это там написано була вивіска «Аренда». Чоловік розповідає, знайомі порадили не сплачувати за старими реквізитами, а дочекатися повідомлення від банку про нові. Однак, кажуть експерти, це була помилка. Вже за тиждень треба було забити на сполох і зайти на сайт банку. Там мала бути інформація про рахунки, тимчасового адміністратора чи ліквідатора фінустанови і дата ймовірних торгів проблемної заборгованості позичальників. Водночас і банк мав повідомити клієнта про відступлення боргів. Банк повинен повідомити, і сторона, яка стала кредитором, повинна була повідомити. Тобто все одно в результаті повинна була виникнути ще одна угода вже між новим кредитором і там кредитоотримувачем про те, що в них змінилися умови. Але про те, що в 2014-му БТА-банк заступили кредитні ініціативи і АНД суд Дніпра зобов'язав позичальника достроково сплатити залишок за кредитом у 403 тисячі гривень, Аділова дізналися у 2018-му випадково, коли голова родини оформлював інвалідність. Кажуть, ні банк, ні суд, ні виконавча служба не надсилали жодних сповіщень. На запит відкритого, як виконавча служба спрацювала за рішенням суду, нам відповіли відпискою. Мовляв, нічого повідомити не можемо, ви не сторона процесу. Натомість ми отримали відповідь за АНД суду. Як бачається з письмових матеріалів цивільної справи, поштові конверти з судовими повідомленням про дату, час та місце розгляду справи, направленими за адресою місця мешкання відповідачів, повернулися до суду у зв'язку з закінченням терміну зберігання. За таких обставин судом прийнято рішення про здійснення розгляду справи в заочному порядку. Навесні 2019-го до Аділових вперше завітали колектори, а за 2 місяці людей з силою виставили з квартири. Ті опинилися на вулиці в домашніх капцях. Лише за 2 тижні дозволили забрати документи та деякі особисті речі. За скільки років я збирала, мені всі там. А це, ну, розрішили, я, ну, як положено. Одежду взяла, саме необхідне. Все посуду там. Потім велика бібліотека у нас була, все залишилось там. Да, большая, вообще. Більше пару тисяч екземплярів книги взагалі. За незаконне вторгнення до їхнього житла Аділови подали заяву до поліції, прокуратури та звернулися до суду. Крім того, їм стало відомо, що на початку 2019-го кредитні ініціативи у Софіївському БТІ зареєстрували право власності на житло на Дарницькій, 9. 18 липня того ж року АНД-суд частково задовольнив заяву Аділових. Заборонити ТОВ кредитні ініціативи, а також іншим особам, в тому числі суб'єктам державної реєстрації прав та державним реєстраторам, вчиняти будь-які дії щодо відчуження, у тому числі шляхом укладення договору купівлі-продажу іпотеки реєстрації майнових прав квартири номер 12 в будинку 9 по вулиці Дарницькій у Дніпрі, яка на праві власності належить ТОВ кредитні ініціативи. Всупереч рішення суду 30 липня кредитні ініціативи продали нерухомість. Новою власницею стала Олександра Орешкіна. Родина Аділових неодноразово намагалася дізнатися, як вона придбала житло, заборонене для продажу, і хто в ньому мешкає. Ані чечирк і в кредитних ініціативах. Яким чином вони продали квартиру після заборони суду? Телефон прес-центру мовчить, неговіркі оператори гарячої лінії для боржників. Зверніть увагу, з метою підвищення якості обслуговування ваша розмова зі співробітником буде записана. З 2020 року, кажуть Аділових, не отримавши запрошення на місцеві вибори, дізналися, що вже й не прописані у квартирі на Дарницькій, 9, хоча штамп і досі в їхніх документах. Не знають про нових власників житла і комунальники. К нам до сих пор приходять комунальні счета за квартиру, в якій ми не живемо, з 2019 року. От на сьогоднішній день сума составляє 56 тисяч
669 гривень 39 копійок. Поневіряння Аділових триває понад два роки. Восени 2020-го вони подали касаційну скаргу до Верховного суду. Просили скасувати рішення судів першої та другої інстанції, запис Софіївського БТІ про реєстрацію права власності кредитними ініціативами і передати справу на новий судовий розгляд. Скаргу задовольнили частково. Указує, що в рішенні Верховний суд, що неправильно ізбран був спосіб защити нарушеного права, а іменно необхідно було просити відмінити рішення регістратора, а не запись. Указання Верховного суду по даному ділу є обов'язковим к применению судом низшей інстанції, в даному випадку апеляційним. Тобто вони обязаны учесть всі виводи, які указаны в постановлении Верховного суда, і применить його в новому рішенні. Зараз родина орендує житло, але шанси повернути втрачене є, кажуть юристи. Расім Аділов – інвалід першої групи. Квартира була єдиним житлом. Крім того, він валютний позичальник, і в країні до квітня 2021-го діяв мораторій на стягнення боргів за валютними кредитами. А ще квартиру продали третій особі всупереч заборони суду. Тож тепер слово за Дніпровським апеляційним судом. Засідання призначили на 30 листопада. Альона Вєтрова, Роман Івашинов, Олександр Вернигоров, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».